В Олександрії розпочалися традиційні зимові змагання із міні-футболу. Одразу два турніри стартували на критому майданчику стадіону «Олімп». 16 грудня свій шлях до перемоги почали 8 команд у турнірі пам'яті видатного олександрійського тренера Олександра Грінера. В цьому році 8 команд, трошки менше, ніж в прошлих, але система самопроведення буде улучшена. Зроблено 2 групи по 4 команди. Вони, відповідно, діляться по підсумкам 2 кол в групах і грають перше-друге місце, виходить на друге-перше, і третє-четверте виходить на четверте-третє. Між собою розігрують місця, відповідно, виходу в фінал і бронзові призери. Перший день змагань турніру пам'яті Олександра Грінера видався напруженим та гольовим. Команди намагалися показати свої сили суперникам та отримати перші залікові бали. Традиційно потужно зіграла команда «Шляховик». Дорожники розгромили «Альянс» із рахунком 0-9. Та найрезультативнішим був поєдинок між командами «Украгроком» та «10-й сектор». Він завершився із рахунком 9-4 на користь команди «Украгроком». По-перше, вітаю всіх учасників даного змагання. В цьому році турнір, на жаль, має 8 команд учасників, але рівень команд доволі таки серйозного рівня. Сьогодні у нас була гра з доволі бойовою командою 10-го сектора. Я не знаю, хто вважає цю команду аутсайдером турніру. На турнірі всі команди рівні, і команда сьогодні продемонструвала, що вона може давати гідний бій. Команда забила 4 м'ячі, але хлопці налаштовувалися лише на перемогу, і я думаю, завдання на матч виконали. Свою перемогу команда «Украгроком» завдячує наполегливим тренуванням, вважають гравці. Футболісти тренуються 2-3 рази на тиждень та професійно підходять до цієї справи. На думку Івана, усі команди рівні та мають шанси на перемогу. Команда «Украгроком» не виділяє фаворитів, але має принципових суперників. В нас є 2 принципових суперника – це команда «Шляховик» і команда «Кристал». Вони не грають в нашій групі, але сподіваємося зустрітися з ними в полуфіналі і в фіналі. У команді «10-й сектор» грають найвідданіші фанати футбольного клубу «Олександрія». Часу на тренування вони мають небагато, тому поразка хлопців, звісно, засмутила. Але вони намагалися показати гарний рівень. Суперник дуже складний був, дуже гарний футбол показали. Ми зражалися, як могли, ми самі аматори, ми не збираємось так. Ми лише в зимню перерву, коли наша футбольна команда не грає, ми збираємося нашою компанією, 10-м сектором, щоб друг з другом чаще бачитись, провести спільно час, а також пограти в нашу улюблену гру в футбол. Я вважаю, що на останніх хвилинах 2 останні голи – це було зайве. 2 в м'ячі програти, я думаю, це було б заслужено. Футболісти 10-го сектору високо оцінили гру свого суперника. Саме команду «Украгроком» фанати вважають одним із претендентів на перемогу у турнірі з міні-футболу. Я вважаю фаворитом турніру команду «Шляховик», яка виграла і змагання з великого футболу. В нашій групі фаворит – це команда «Украгроком», проти якої ми сьогодні грали. Наступного дня, 17 грудня, свої сили у міні-футболі спробували в першому колі учасники чемпіонату Олександрійського району з міні-футболу на приз товариства «Украгроком». Змагалося 12 команд. Вони зіграють у 2 групах по 6 у кожній. 4 найсильніших боротимуться за вихід до фіналу у півфінальних іграх. Не обійшовся цього року чемпіонат району без новачків. 2 новачка в «Украгроком» у нас з'явилась команда ЄММ, так називаємо збірна матрасного заводу нашого, і селище Бутівське. Новачки, про них ми нічого не знаємо. Перше в цьому році вони почали грати. Подивимося, турнір все покаже. У першому школі досвідчена команда «Ковчег» розгромила новачка команду ЄММ з перевагою у 8 м'ячів. Міський турнір та районний чемпіонат судять досвідчені олександрійські судді. Разом з тим спробували свої сили і молоді випускники місцевої школи арбітрів. В цьому році, по підсумкам 2016-2017, ми випустили 5 чоловік молодих арбітрів, з них 2 дівчини, які вже з цього турніру будуть дебютувати і показувати свої вміння всьому, чому вони навчались на протязі цього року в школі футбольних арбітрів Олександрійської федерації футболу. Сьогодні вже були такі ігри з їхнім участям. Настусінка Єлизавета дебютувала сьогодні. Ну, я думаю, проявилася неплохо, і що у неї все впереді. Будемо працювати і розвиватися. Єлизавета Настусенко своїм дебютом задоволена. Звичайно, дівчина дуже хвилювалася, щоб відсудити гарно та не отримати зауваження, але зуміла проявити на полі твердість характеру. Я думаю, що сьогодні, як це був мій перший дебют, то я справилася нормально. Звісно, мені це подобається, коли ти виходиш на поле і чоловіки деякі здивованням, деякі захоплення на тебе дивляться. Це дуже круто, коли ти судиш дорослих чоловіків і ти ними, можна сказати, що керуєш. Ну, головне, щоб ти не здалася морально, тому що всі чоловіки на тебе бувають кричуть,
коли в них щось не вдається. Але це потрібно перебороти, і це пройде саме з часом. Любителі футболу змагатимуться на майданчику стадіону «Олімп» протягом усієї зими. Фінальні ігри обох турнірів відбудуться 25 лютого. Переможців чекають медалі, кубки та призовий фонд, а також вручатимуть традиційні індивідуальні нагороди – кращому бомбардиру, воротареві, гравцю та кращому арбітру.